Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты, жена, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родилась и душ наш. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты. Ви доводите людей, понимаете, доводите людей. Ви ніколи в храмі не були. Я після 14 року взагалі вас не вірю. Ти розумієш, це чи ні? А при чому тут ми? Ви не вірю я в ваших богів, розумієте, чи ні? Ну, хорошо, ти чому прийшли? А зачем ви прийшли? Щоб була українська церква. Може, я повірю в це? Так ходіть в українську церкву. Ні. А чого ви не ходите? А ви в українську ходите? Ви сюди не... Я піду. Можна? Благодатная Мария, Господь с тобой, благословена ты в женах и благословен плод чрева твоего, яко спаса родилась и душ наш. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобой, благословена ты в женах и благословен плод чрева твоего, яко спаса родилась и душ наш. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобой, благословена ты в женах и благословен плод чрева твоего, яко спаса родилась и душ наш. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобой, благословена ты в женах и благословен плод чрева твоего, яко спаса родилась и душ наша. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобой, благословена ты в женах и благословен плод чрева твоего, яко спаса родилась и душ наша. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобой, благословена ты в женах и благословен плод чрева твоего, яко спаса родилась и душ наша. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобой, благословена ты в женах и благословен плод чрева твоего, яко спаса родилась и душ. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві і корисні відео.